Як то кажуть, що собаки не розмовляють виключно тому, що вони своїми діями показують свою любов. Мабуть, вони і є ангелами. З першої зустрічі у березні 2019 року Євген зрозумів, що Міккі стане членом його родини. Є така перевірка для тварин, що пугліва, не пугліва. Коротше, в мене б така в'язка ключей була. І я рядом з нею так от об землю так бах. Вона отак повернулась, подивилась, думати, що дурний, і повернулася обратно і сидить. Ну, я поняв, що собака відморожена, як і я, тому, мабуть, це моя собака. Від самого початку повномасштабного вторгнення Євген, як і багато маріупольців, шукав надійне укриття від російських ракет і бомб. Разом з іншими містянами він переховувався у великому бомбосховищі і став комендантом трьох таких приміщень. Згодом помітив незвичну поведінку своєї Міккі. Я забрав з собою свою маму та, звичайно, Міккі. І ось так от почалась історія гуртування та порятунку декількох тисяч маріупольців. Я перший раз побачив таку реакцію, коли вона прижалась груддю до землі, ось так, і уші свої, як, так от заклала назад, а чомусь свою п'яту точку вона задерла, і ось так от, у такому позиції була. І потім, десь там біля хвилини пройшло, і я почув, що пролетів самоліт. З тих пір така поведінка собаки замінила собою сигнал повітряної тривоги. У мене під контролем було декілька тисяч людей, я зрозумів її ці сигнали, і ми цим користувалися. Хлопчик повів її, він мені звідти кричить, там, дядя Женя, я тяну Міккі, а вона щось, я думаю, щось трапилось, я туди, а я дивлюся, вона вже в своїй, у цій позі. Я думаю, ага, бігом, птічка, ми кричали, так, птічка, птічка. От. Ми усіх почали заганяти. Декілька прильотів було у дом, у будинок, котрий був за нами відразу, буквально від нашого сховища, там, я не знаю, це 20 метрів. Осколки летіли, то скло летіло, все летіло, але вже люди були на той час у підвалі і усі тоді збереглись. У сховищі активна Міккі розважала наляканих людей, харчами не перебирала. Коли екстремальні ситуації, мабуть, вони теж відчувають. А мабуть, навіть вони розуміють краще за нас, що це коїться. Не було можливості приготувати і кашу, там десь курку знайти. І ви знаєте, дуже-дуже так уменно, вона дуже гарно їла мокрий кошачий корм. Зараз чотирилапа інколи їздить з Євгеном по волонтерських справах. Інколи ми їздимо з нею там до більш-менш безпечних там місць, і вона там своїм тільки-но, мабуть, зовнішнім виглядом надає якусь радість людям. До небезпечних місць власник собаку не бере. Каже, її дар передбачення і так врятував багатьох. Тепер час відпочити вдома.